29 травня на календарі підбиваємо підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що розкаже журналісти нашого телеканалу в сьогоднішньому випуску, дивіться в анонсі. Вирок суду відпустили з-під варти. Де тротуари, не дочекаються ремонту. Особливий відпочинок – реабілітаційний проект. Карпатська Україна – фестиваль історії. Примхлива погода, прогнози синоптиків, проводи на полонини, масштабне свято. Впродовж минулої доби російсько-терористичні формування 48 разів відкривали вогонь по підрозділах Збройних сил України, зокрема, систем озброєння, які заборонені Мінськими домовленостями. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Зокрема, гаряче було на Приморському напрямку, також на Донецькому та Луганському. В результаті бойових дій 7 військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення та бойові травми. 448 українських військовослужбовців зараз беруть участь у 9 міжнародних операціях із підтримання миру та безпеки у світі. Про це повідомляє видання Міністерства оборони «Народна армія» з нагоди Міжнародного дня миротворців Організації Об'єднаних Націй. Перше завдання – з відновлення миру під егідою ООН українські бійці виконували на території колишньої Югославії у 92-95 роках. Із 1992 року в міжнародних операціях взяли участь 42 тисячі миротворців з України. 54 особи загинули в місіях. 29 березня Оболонський суд Києва продовжив засідання за обвинуваченням колишнього президента України Віктора Януковича в державній зраді. Сторона захисту вимагає присутності на засіданні генерального прокурора України Юрія Луценка. Раніше повідомлялося, що Янукович готовий дати свідчення у суді у справі про держзраду по відеозв'язку. Янукович також заявив, що зараз він вимушено знаходиться на території Російської Федерації, що робить неможливим прибуття на судове засідання і відповідно до чинного законодавства. Це є поважною причиною неявки за викликом. Звільнили з-під варти. 4 затриманих бійців правого сектору, яких судять у справі стрілянини 11 липня 2015 року у Мукачеві, відпустили на поруки. Побували на судовому засіданні та розкажуть більше мої колеги. Долю бійців правого сектора вирішували у Мукачевському міськрайонному суді. Цього разу захист 4 підозрюваних клопотав про зміну запобіжного заходу із тримання під вартою на більш м'який, оскільки напередодні їм змінили обвинувачення. Запобіжний захід відносно обвинувачених, щодо яких здійснює захист захисник, з тримання під вартою змінити на альтернативний запобіжний захист, не пов'язаний з триманням під вартою. Прокуратура зняла обвинувачення у вчиненні терористичного акту. Це єдина стаття, в якій вони обвинувачилися, яка не передбачала альтернативного запобіжного заходу взагалі ніякого. Самі ж підозрювані свою вину не визнають і підтримують клопотання захисту щодо зміни запобіжного заходу. Міцність моїх соціальних зв'язків, ви самі розумієте, що в мене є малолітній син, в мене є дружина, в мене є родина, сім'я. Мені потрібно їй допомагати як морально, так і матеріально. Слова прокурора, що ми будемо переховуватися, я думаю, це нелогічно, тому що всі бачили, що ми єдині, хто були ті, котрі хотіли чим швидше і справедливо, і правовому аспекті дослідити цю справу і довести свою невиновність. Я можу вам дати своє слово, що я ніде не буду переховуватися. А слово добровольця, повірте, чогось не значить. Я не заінтересований, наоборот, чим скоріше, щоб справа завершилася. Тікати від слідства, вже закінчилось від суду, я не збираюсь. Тікають ті, хто себе вважають винними. Я не вважаю себе винними. Я зацікавлений довести цю справу до кінця. Я підтримую думку захисників. Підтримую думку своїх поручителів. У результаті усіх підсудних взяли на поруки міський голова Сколи Володимир Москаль та народний депутат України Михайло Головко. Йдеться про бійців правого сектора Володимира Бурча, Сергія Деяка, Романа Мунчака та Родіона Горбенка. В залі присутній народний депутат України Головко, який має бажання висловити позицію щодо взяття на поруки. Також міський голова міста Сколи, який також висловив бажання взяти на поруки Горбенко, Мунчака, Бурчу і Деяка. Ми бажаємо взяти змінити міру запобіжного заходу, взяти на особисті поруки і гарантувати прибуття їх по першому виклику до суду. Нагадаємо, що справу про стрілянину 11 липня розглядають уже протягом 2 років.
На Закарпатті попередили закупівлю російської санкційної автотехніки на 30 мільйонів гривень бюджетних коштів. Співробітники СБУ встановили, що у регіоні були оголошені тендери на придбання пожежного аеродромного автомобіля та 16 шкільних автобусів. Правоохоронці під час перевірки документації зафіксували, що переможці торгів планували поставити техніку російських виробників, стосовно яких діють спеціальні економічні санкції відповідно до рішення Ради національної безпеки та оборони України. СБУ України поінформувала тендерні комітети про виявлені порушення, після чого закупка російської автотехніки була скасована. Президент України доручив провести спеціальну нараду і розглянути можливості якнайшвидшого відкриття нових пунктів пропуску між Україною та країнами Євросоюзу. Минулого тижня голова Закарпатської ОДА заявив, що Державна фіскальна служба провалила підготовку України до введення безвізового режиму з країнами Євросоюзу. Грантові гроші, виділені Євросоюзом на модернізацію двох міжнародних пунктів пропуску, що розташовані на Закарпатті, Ужгород-Вишня-Нємецьке та українсько-словацькому кордоні та Лужанка-Берег-Шурень на українсько-угорському кордоні, так і не використані. Хоча модернізація цих двох КПП значно прискорила пропуск туристів як з боку України, так і в зворотному напрямку. Підрядник, яких підшукала ДФС, взяли 30% грошей і втекли. Зараз ЄС проводить за цими фактами аудит. Наразі, наголосив голова ОДА, потрібно відкрити 19 нових пунктів пропуску з країнами ЄС. 8 з Угорщиною, 6 з Румунією, 4 зі Словаччиною, 1 з Польщею. Петро Порошенко доручив Кабінету міністрів України, Міністерству закордонних справ, Державній фіскальній службі та Державній прикордонній службі найближчим часом провести спеціальну нараду з цього питання, на якій Геннадія Москаля визначено як доповідача. На Рахівщині у ДТП загинула 19-річна дівчина. У селищі Великі Бичків 29-річний місцевий житель, не впоравшись з керуванням свого мотоциклу, під час повороту з'їхав з дороги в кювет та перевернувся. Сам водій суттєво не постраждав, от його 19-річна пасажирка від отриманих травм загинула на місці пригоди. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. За попередньою інформацією, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Зіткнення на автотрасі між Ужгородом та Мукачевом на дорозі Київ-Чоп не розминулись дві автівки. За попередньою інформацією від патрульних, ДТП сталося через те, що водій легкового автомобіля ВАЗ-2101 не надав перевагу мікроавтобусу. В результаті копійку відкинуло в кювет. За словами учасників ДТП, швидку допомогу та правоохоронців їм довелось чекати більше 40 хвилин. У результаті ДТП травмувалося троє людей. Один з учасників ДТП наразі знаходиться у вкрай важкому стані, адже він отримав дуже важку черепно-мозкову травму. На Хущині браконьєр поранив з рушниці 9-річного хлопчика. У лісі біля села Поточок чоловік, який займався незаконним полюванням, поранив із мисливської рушниці хлопчика, котрий збирав гриби. Юного грибника швидка доправила до лікарні. У дитини лікарі діагностували вогнепальне наскрізне поранення лівого передпліччя. На щастя, воно виявилося неважким і після надання медичної допомоги пацієнта відпустили додому. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Ще з минулого року в Ужгороді на вулиці Собранецькій ремонтують тротуари, однак досі жителі обласного центру не бачать результату робіт. Люди кажуть, незакінчений ремонт створює море незручностей. Як виправдовуються підрядники, дивіться у сюжеті. Розриті та засипані гравієм. Уже більше як півроку тротуари на Собранецькій виглядають саме так. Бордюри встановлені, однак замість обіцяної плитки – каміння. Така ситуація по Собранецькій вже з грудня місяця. Розрили їх тут ще минулого року під час ремонту доріг. Однак і понині тротуари не завершили. Вони тягнуть резину. Вони довго розтягують роботу, бо хочуть більше мати зарплату. Жителі бідкаються, особливо жінки, адже ходити на підборах по щебеню просто неможливо. Тож, наражаючись на небезпеку, йдуть проїжджою частиною вулиці. На підборах я не ризикую так ходити, тільки в таких на низькій танкетці. Ну, незручно. То вже чересчур багато, вже декілька місяців вже так ходимо. А мушу йти, бо на автобус не можу попасти. Десь по тротуару, десь по дорозі, по проїжджій частині. Коли почали будувати, там встигли, а тут...
А тим часом, поки містяни відчувають незручності, роботи не проводять. Знаки, що інформують водіїв про ремонтні роботи, скидані на купу, як і, власне, матеріали для роботи. У міській раді коментар стосовно цих тротуарів переадресували на підрядника. У день інтерв'ю з'явилися на Собранецькій і техніка, і робітники. Представник підрядника розповідає, працюють. Проводяться за на даний момент підготовчі роботи. Чекаємо матеріали, значить, замовлені у нас, якби ми привозимо бруківку з Львова. Зараз трошки є проблемні якби моменти з поставками матеріалу, в зв'язку з тим, що трошки машин не вистачає. Ну, але з дня на день якби чекаємо вже поставку сюди бруківки і починаємо кладку. Однак невже чекають бруківку зі Львова ще з минулого року? Представник підрядника розповідає, договір про виконання робіт підписали тільки 2 тижні тому. Як виявляється, роботи повинна була виконувати інша фірма, з яких причин попередники не завершили, підрядник не знає. Зі свого боку, каже, наразі тривають підготовчі роботи, тож не за горами і новенький тротуар. По термінам ми плануємо цей об'єкт закінчити в районі 3-4 тижнів, тобто залежить від погодних умов і поставок. Тобто, ну, в принципі, якби стараємося чим пошвидше, тому що розуміємо, що десь дискомфорт, проблем з фінансуванням нема, тобто, якби працюємо в повній мірі. А яка сума ви не знаєте? Ну, зараз точно не скажу вам. Десь в районі там 1 чи 1 200 000. Та чи буде за місяць тротуар на Собранецькій, покаже час. На Закарпатті у 2016 році порівняно з попереднім поменшало магазинів. Тож на 1 січня 2017 року у складі підприємств юридичних осіб, які здійснювали діяльність із роздрібної торгівлі, налічувалось 930 магазинів та 315 напівстаціонарних об'єктів торгівлі. Про це інформує Головне управління статистики Закарпатської області. Проти 2015 року загальна кількість магазинів у цілому по області зменшилася на майже 6%, у тому числі у містах та поселеннях міського типу на 3%, у сільській місцевості на 11%. Що таке онлайн-будинок та які функції він виконує? Про це розповіли працівники юстиції жителям обласного центру. Тож, як зареєструвати свій бізнес або знайти вакансію, не виходячи з дому, дивіться далі. Маєте можливість отримати вакансію в системі органів юстиції. Також електронний цифровий підпис. Можете звернутися через онлайн-будинок, який дає вам змогу подати документи. Ну, електронний цифровий підпис – це в першу чергу ідентифікація вашої особи. І юридична сила таких документів рівнозначна з документами, на яких поставлений підпис, ну, наприклад, печать. Як реєструвати бізнес, електронний підпис, не виходячи з дому, днями розповідали закарпатцям працівники юстиції області. Міністерство юстиції надає можливість отримати необхідні сервіси в електронному режимі. СМС-маяк – це всі, хто має бажання, можуть зареєструватися і будуть отримувати відомості щодо дій, які пов'язані з власним майном, для того, щоб у нас не було ситуації, коли без власників може хтось скористатися тими чи іншими підробленими чи іншими документами і здійснити перереєстрацію. Хочемо, щоб ті послуги, які ми надаємо, були доступні для всіх, щоб всім було цікаво і щоб люди зрозуміли, що це таке і що це є добре. Це є рух вперед, це є рух до європейських цінностей. У онлайн-сервісі можна знайти вакансію чи зареєструвати електронний ключ. Є такі послуги, як соціальний ліфт, інформація реєстрів, повторна видача документів. Допомагають користуватися інтернет-сервісом в центрах і жителям, які не мають інтернету. Тобто особи, навіть якщо вони не користуються інтернетом, не мають вдома доступу до інтернету, вона може звернутися до нашого бюро правової допомоги. Якщо все ж таки особа не вміє користуватися, то працівники бюро правової допомоги допоможуть їй в цьому. В Ужгороді інформували працівники юстиції містян разом з студентами, громадськими захисниками. Зібрали дружні команди і у інших містах області. А мета акції – допомогти жителям ознайомитися з онлайн-будинком юстиції, аби ті перестали марнувати свій час у чергах. Основний акцент – на розвиток. На Хущині на одне потужне підприємство стало більше. Мова про виробництво борошна. У Нижньому селищі запрацював млин, потужність якого близько 100 тонн на добу. Про бізнес по-закарпатськи – Вікторія Василинець. Підприємництво – рушійна сила економічного розвитку суспільства. У підприємців є не тільки чудові ідеї, а й прагнення їх реалізувати. Їхній інноваційний підхід і працьовитість сприяють позитивним змінам у соціальній сфері. Такої думки передусім ті, хто підтримує місцевого виробника та у цілому розвиток рідного краю. Треба звернути увагу на село.
тут хороші є кадри, як технічний персонал, як інженерний персонал, як технології. У нас все тут. Наша ціль сьогодні не тільки робочі міста, а якість продукції, якість борошна. Тому що у нас є багато, ми країна зернова, житниця європейська, а може світова, можна сказати. Тому ми хочемо дати продукт, такий, як ми робимо хліб. Ми хліб печемо без біодобавок. І нам важко, тому що ми не маємо якісного борошна. Аби виробляти якісне борошно для нашого споживача і не тільки, і запрацював сучасний млин на Хущині. Ідея збудувати його виникла ще у 2009 році. Однак тоді йшлося про меншу виробничу потужність – близько 30 тонн. Наразі ж новий млин спроможний помолоти на борошно більше зерна. Мільниця – це розрахована на переробку 60 тонн зерна в сутки. Здесь у нас стоит полная очистка зерна, двойная, говорится, бывает, люди сразу пускают, говорится, на вальцевые станки, говорится, пшеницу, и из-за этого у них получается плохое качество. Здесь мы сделали упор на то, что у нас будет по максимуму, говорится, чистое зерно, по максимуму, чтобы мы его обрабатывали. Также у нас стоят две машинки, говорится, световечные, с помощью которых мы можем отбирать крупу, манку, можем ее, говорится, сортировать. В плане производства на этой мельнице можно сделать все, что хочешь с пшеницей. За допомогою сучасного італійського обладнання відомого бренду можна виготовляти борошно різних сортів, як вищого, так і першого, і другого. Однак справлятися із закордонною технікою та технологічними нюансами не так вже й просто, тому на допомогу приїхав фахівець із Сербії. Он с 15 лет на мельничном, говорится, на мельнице работал, потом учился, заканчивал специальные университеты. И вот он этот проект нарисовал на бумаге, расставил все оборудование, говорится, разложил как по полочкам, как это должно работать. На виробництві створено з півсотні робочих місць. Наразі ж роботу із гідною зарплатнею вже отримало 35 місцевих. Однак від завантаженості підприємства залежатиме і штат. У 2005 році ми з Михайлом Сетинєю започаткували підприємство і почали розвивати потихоньку, почали розвивати це хлібопекарське виробництво, кондитерське виробництво, булочне виробництво. Для нас сьогодні самим важливим фактором є то, що ми прийняли рішення на цьому не зупинятися. І ми будемо далі розвивати село, розвивати навколишні наші села, будемо створювати робочі місця. Тож засновники підприємства сподіваються на його динамічний розвиток, а місцева влада тим часом переконана, що це надихне інших на рішучі дії і у цьому напрямку. Запускається у нас ще одне підприємство, а це є надходження до бюджету, додаткові надходження до бюджету. Це є створення робочих місць, це є благополуччя всіх людей, які будуть тут працювати. Мені дуже приємно, що у нас в районі відкривається от такий млин, який дасть змогу дати багатьом людям робочі місця. Це дуже важливо. Цей млин і ці додаткові робочі місця дадуть змогу багатьом з них залишитися на місці. Відпочинок для особливих людей. У Чинедієві протягом тижня оздоровлювалися учасники реабілітаційного проєкту для людей з інвалідністю. Тут вони проходили курси масажу, займалися фізичними вправами, ну і, звісно, ділилися один з одним своїми емоціями. Більше про оздоровлення людей з особливими потребами дивіться у сюжеті. Іван готувався до цього виступу більше 2 місяців. Мав мрію – станцювати із красивою дівчиною. Його підтримали і допомогли у цьому. Займалися інтенсивно, ну все вийшло. Усе вийшло і моя мрія здійснилася. Оздоровчо-реабілітаційна програма зібрала у Чинедієві 25 людей з обмеженими можливостями. Окрім творчих учасників, таких як Іван, серед них і чимало спортсменів. Це Павло. Хлопець зізнається, живе на 5-му поверсі і з дому виходить рідко, тому щоразу радіє можливості поспілкуватися із друзями і взяти участь в улюблених спортивних іграх ще й на природі. Благодаря от таким лагерям я маю можливість спускатися 2-3 рази в році от на недільку і бути в компанії своїх друзів. А це Віктор. Можливість ходити 8 років тому забрала у нього компанія хуліганів. Однак чоловік не опускає руки і вірить у себе та своїх друзів. Враження в мене дуже хороше. Дуже приємні враження, дуже тут чудесно, дуже гарно. Пройшли теніс,
пройшли бочу, пройшли реабілітацію, масажі. На свіжому повітрі у такій чудовій атмосфері влаштували відпочинок людям з інвалідністю. Більше 20 учасників протягом тижня пройшли реабілітаційний оздоровчий курс, брали участь у різних видах спорту, а також готували творчі номери. Головна мета, каже організатор проекту, залучити якомога більше візочників до здорового способу життя. Цей період люди на інвалідних візках могли оздоровитись. Це вони проходили масажі і лікарі реабілітацію проходили і займалися спортивними тренуваннями. Спортивними це боча, теніс і шашки. Також тренували творчо. Грали учасники програми у настільний теніс, шахи, шашки і популярну гру серед людей з обмеженими можливостями. Гостями бочу. Ти куби білий подальше. На сам кінець усі переможці отримали призи – кубки, медалі та грамоти. І, звісно ж, чекала усіх святкова вечеря. Організатор переконує, такі заходи надважливо проводити, бо це одна із небагатьох можливостей, як мінімум, просто вийти з дому і поспілкуватися із друзями. Цей захід їх спонукає розвиватися і не закриватися у своїх квартирах, і що за них забули. Як стимул, стимул до життя. До свята Трійці з Ужгорода до Києва призначили додатковий поїзд. Потяг номер 207 Київ-Ужгород з Києва буде їхати 2 та 4 червня. З Ужгорода 3 та 5 червня. Квитки вже можна придбати на сайті «Укрзалізниці» та в залізничних касах. Неподалік від Ужгорода розквітло макове поле. Вже кілька днів світлини з нової фотолокації гуляють соціальними мережами. Тут кожного дня збирається чимало людей, проводяться професійні фотозйомки, багато закарпатців та гостей краю прогулюються місциною та насолоджуються природньою красою. Зі святковою ходою, танцями, співами та під звуки трембіт. На Міжгірщині урочисто проводжали отари на полонини. Це дійство відбувається щороку, а участь у ньому беруть майже усі тутешні газди, які тримають кіз та овець. Ну і, звичайно, на свято з'їжджаються гості звідусіль. Побував на Синевирському перевалі Євгеній Пасічник, тож більше про традиції верховинців розкаже у наступному сюжеті. З давніх давен на Закарпатті святкували проводи тваринників і худоби на полонини. Для жителів гірських районів це особлива подія. Від малого до великого усі відзначають її масовою ходою в національних костюмах, танцями, співами, під звуки трембіт та інших музичних інструментів. Щорічно урочисто проводжають вівчарів і на Міжгірщині. Дороги, фестивалі, смачна їжа. Домашня паленка і домашнє вино – це успіх всього туризму на Закарпатті. Люди трошки в депресії. І тут не побачити жодної депресивної людини. Люди в настрої, людям подобається, людям кому подобається. Тих, хто відданий своїй справі і займається вівчарством на перший рік, нагородили подарунками. Лісковець, коваль Михайло Василь. Після офіційної церемонії відкриття відбулося традиційне розпалювання полонинської ватри, яка символізує здоров'я та захист від всякої біди. Має бути продукт, він не має рівнятися ціні із тим, що в супермаркетах і так далі, тому що ми розуміємо, що це зовсім не так якість. За такий продукт, як ми маємо сьогодні на цьому фестивалі із цих овець, із народного такого промислу і так далі, то не роблять товар для супермаркетів і різного роду магазинів. Люди, які займаються виготовленням сирної продукції, кажуть, робота клопітка, але свою справу люблять. Займаються нею практично з самого дитинства. Цього року ми надоїли 90 галет. Це означає, що я одержу 900 літрів молока від вівчарів і зроблю бринзу. Складно. Ну, складно, бо йдеш до кошари, там мариш їсти, доктор, ти заклягаєш той сир. Але його видержиш, покричиш, щоб він був цякий, закладеш, щоб був на цілу зиму. Тяжко, все тяжко. Відвідувачі свята атмосферою задоволені. Кажуть, вражень вистачить ще надовго.
Я не був на таких попередніх фестивалях взагалі. Нам взагалі порадили приїхати сюди на фестиваль. Я приїхав з сім'єю, дитина сама захотіла, нам сказали, що є взагалі таке. Малому дуже подобається, він взагалі тут. Ну, для нього шашлики, м'ясо – це завжди на першому місці, так що дуже класно. Перший раз взагалі на такому фестивалі, здивована. Дуже хочу сказати вдячність велику жителям Закарпаття. Це просто чудове свято, особливо їх пригощення, колорит, чудові посмішки, бажання жити. Бажаю всім мира. Після урочистих проводів вівчарі поведуть у Тарина полонини, де будуть доглядати за ними впродовж літа. Хоч за вікном сонячно та тепло, відкладати парасольки поки зарано. В гідрометеоцентрі розповіли, яку погоду варто чекати краянам в найближчі дні та яким, на їх думку, буде перший місяць літа. Продовжить Андрій Білканич. Останнім часом на Закарпатті панує тепла сонячна погода. Спеку змінили короткочасні зливи, від яких потроху оговтались населені пункти області, підтоплені водою. Однак в гідрометцентрі закарпатцям відкладати парасолі не радять. Вже через декілька днів знову пройдуть дощі, подекуди навіть з сильними грозами. На 31-й ми чекаємо переміщення атмосферного фронту циклону, який пов'язаний з циклоном з півночі. І справді будуть короткочасні дощі, зливи і грози. Місцями сильні зливи можуть бути, шквалисте посилення вітру, подекуди може бути град. Але це на один день. Такі погодні умови, за словами синоптиків, поширене явище в цю пору року. Несподівані зливи з різкими змінами температури можуть бути частими на Закарпатті ще впродовж червня. Однак між цим, зокрема в найближчі дні, погода буде сонячною, а температура повітря сягатиме місцями до 30 градусів вище нуля. Зараз практично погоду у нас формує антициклон, який знаходиться над Балканами. Тому найближчі два дні, це завтра і післязавтра, погода буде теплою. Температурний режим 25-30 градусів, вночі 10-15 градусів. Та хоч дощ закарпатцям не надто подобається, великої спеки не бажають. Кажуть, температура, при якій комфортно перебувати на вулиці, в середньому не більше 25 градусів. Якщо стовпчик термометра піднімається вище, потрібно берегтися. Ну, комфортно, особисто для мене, температура – це десь приблизно 23 градуса. Але, допустимо, ми розуміємо, що в таку частину, ближче до літа, то ну, температура буде повишатися. Ну, як себе захищаю? Ну, навірно, як більшість людей. Більше, якщо жара, знаходячись, наприклад, скажімо, в тіньочці, якщо такі, десь на природі, де є захист від того. Чи, наприклад, якщо легенька може такась накидка бути, допустимо, чи там кепка якась. Люди похилого віку вже такі, як я, то ясне діло, що сонечко нас не дуже так. Якщо дуже воно щедре, то хочеться десь в затінок. Людина здорова, вона може перенести і холод, і тепло. Організм адаптується, відновлюється, а так як у нас зараз мало здорових, соціально взагалі немає здорових людей, і, ну, їм треба якийсь підхід шукати до цього. Да? А я поки що ні на що не жаліюся на здоров'я, так що я нормально виношу і тепло, і холод, і якогось особого пристосування нема. Захищаєш сонцезахисними спреями, як ще іначе, або пантенол, якщо вже от наслідки. Згідно з останніми даними синоптиків, перші дні літа будуть також сонячними. Щоправда, температура повітря знизиться до 21-26 градусів тепла. Прогнозовані опади очікуються в області 5 червня. За три дні закарпатським вогнеборцям довелося гасити 11 пожеж. Таку невтішну статистику озвучили в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій Закарпаття. Зокрема, вогонь нищив домашнє майно, горіло і сміття. Також рятувальникам довелося гасити загорання сухої трави. В Ужгороді відбувся всеукраїнський фестиваль «Карпатська Україна». Гості мали змогу відвідати виставки, концерти та переглянути патріотичні фільми. Організатори кажуть, у такий спосіб намагалися більше розповісти молодому поколінню про національні традиції та духовність. Цей чоловік на фестиваль «Карпатська Україна» приїхав з Волині. Хобі плетіння із соломи, зізнається, уже переросло у професію. Практикує ремесло понад 15 років. Виготовляє янголів, вінки, обереги. Каже, навчитися цій справі неважко, потрібно лише освоїти декілька технік. Роблю я свої вироби з соломи, з житньої соломи. Можна взагалі робити і з вівсяної, і з пшеничної, але жито просто дуже високе. Якщо ви
освоїти там хоча б кілька, навіть один вистачає, там, наприклад, косичку зубчатку зробити, і з нього ви вже можете бриля робити. Це теж, по суті, є косичка, з якої бриль робиться, тільки по-іншому додається соломка, і воно виходить вже от в вигляді крила. Окрім розваг, на фестивалі представлені книги про історію Карпатської України. Зокрема, Українську національну організацію скаутів «Пласт», яка цього року відзначає 105 років від дня заснування. Це раритетні та сучасні книги про роль цієї організації в історії та про героїв. У ній брав участь навіть президент Карпатської України Августин Волошин та багато січовиків. «Пласт» – це була непересічна організація, яка виховала десятки тисяч героїв. Тих, яких загинули на полі бою, чи на Красному полі у нас біля Хуста, чи Бабиному Яру, чи були розстріляні нацистами, чи брали участь у боротьбі УПА. За цікавими розмовами про історію та героїв Карпатської України відвідувачі мають змогу підкріпитися смачненьким і тим самим допомогти волонтерам, які зароблять гроші на допомогу військовикам 128-ї бригади. Збираємо гроші для нашої 128-ї бригади на бензопилу. Тому сподіваюся, що людей буде багато, тому що програма дуже цікава. Організатори кажуть, підготували для краян і концерт українських гуртів, і літературні читання, і перегляд українського кіно. Одна зі стрічок присвячена полеглому на сході України Закарпаттю Мирославу Мислі. Все для того, щоб виховати у молоді патріотизм та духовність. Суть фестивалю – популяризація взагалі подій Карпатської України на всеукраїнський рівень, аби на Закарпаття, так як на Холодний Яр, на Зашків, на Конотопську битву, щоб всієї України їхали люди, молоді люди, які би переймалися цим і розносили це на всю територію України, щоб ми довели, що Карпатська Україна – це не було щось таке містечкове, а це було черговий етап українського державотворення. Організатори обіцяють зробити його щорічним та ще масштабнішим. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Запобігти підтопленню, очистка зливових мереж, Богородиця на полотні, особлива виставка, велопатруль стежить за порядком. На цьому завершуємо наш випуск. Дякую за те, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.